Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами о цій порі Марія Котенко. Коротко про головне. 10 тисячам осіб, яким заборгували, пенсії виплатять до п'ятниці. Понад 518 тисяч гривень – збитки, завдані через забруднення ставу. Казан кінця 19 століття та цегляне мощення різних століть знайшли під час розкопок біля Тернопільського замку. Із затримкою на 2-3 дні було порушено графік виплати пенсій на Тернопільщині. Як повідомив начальник обласного управління Пенсійного фонду України Ігор Москалик, така ситуація склалася у всіх регіонах. Але 25 липня кошти на пенсійні виплати уже надійшли. На сьогодні в області ще не отримали пенсії 10 тисяч осіб. Загалом на Тернопільщині проживає 289 тисяч пенсіонерів. Тернополянин Іван Твардовський отримує пенсію щомісяця 21 числа. За його словами, у липні виплату затримали. Я не хвилювався, але яка була затримка? Балакали, там багато возмущалися людей на пошті. Все. По 4 дні чекають. Так що була затримка. Ситуацію із затримкою виплат пенсії нам прокоментували в обласному пенсійному фонді. Вчора, 25 числа, наша область закрила повністю виплату пенсії через Укрпошту, де сьогодні було домовлено з поштою нашої області. Пенсія буде виплачена нашим пенсіонерам сьогодні і завтра. Тобто кошти на поштових відділеннях є. На жаль, залишається ще нас на виплату пенсії через банківські рахунки, але сьогодні кошти на поступлять до головного управління, і ми ці питання вирішимо, тому що, я думаю, сьогодні-завтра кошти поступлять на рахунки пенсіонерів через банківські рахунки. Те, що пенсійні кошти надійшли у відділення «Укрпошти», підтвердив Іван Сердюк. Дійсно, були технічні затримки з фінансуванням на виплату пенсії. Сьогодні, вчора, в кінці робочого дня до нас поступило фінансування. Сьогодні ми ці гроші беремо з банку і завтра завершимо виплату пенсії всім пенсіонерам Тернопільської області. Ми знаходимося в приміщенні Тернопільського поштового відділення номер 1. І справді бачимо, що сьогодні тернопільським пенсіонерам вже розпочали виплату пенсій. Пенсію отримують 22 числа, затримка на 4 дні. Отримав сьогодні пенсію, все, можна перейти до магазину. Моя сусідка вже побігла давно, бо каже, вже немає копійки. Отримуємо 22 числа, але була затримка і сьогодні, думаю, може, одержуємо пенсію, бо обіцяли, що буде. Є за 22 число у нас сьогодні. Так, сьогодні вже є, Богу дякувати, получимо. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. За словами начальника обласного управління Пенсійного фонду України Ігоря Москалика, щомісячна потреба у виплаті пенсій на Тернопільщині – 600 мільйонів гривень. На сьогодні ще залишається виплатити 15 мільйонів гривень через банківські рахунки. До п'ятниці пенсіонери області вже мають отримати гроші. Через забруднення нафтопродуктами на Тернопільському ставі загинули 424 риби. Збитки, завдані ставу, становлять понад 518 тисяч гривень. Про це повідомив начальник управління Держекоінспекції Едуард Ференц. Сьогодні у першій половині дня представники Держекоінспекції та міського управління житлово-комунального господарства обстежили Тернопільський став. Матеріали перевірки направили до управління Нацполіції у Тернопільській області. Забруднювачем Тернопільського ставу, за словами начальника управління Держекоінспекції Едуарда Ференца, вважають Рівненсько-Тернопільське територіальне управління філії будівельно-монтажних робіт «Укрзалізниці». Наша знімальна група побувала на цьому підприємстві. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Ми знаходимося на території Тернопільської дільниці водопостачання та водовідведення ПАТ «Укрзалізниця». Разом з фахівцями, екологами, представниками житлово-комунального господарства пробуємо з'ясувати, чи насправді очисні споруди не працюють. Через це нафтопродукти потрапляють до Тернопільського ставу. Це колодязь поблизу насосно-каналізаційної станції. Тут є питання.
невеличкі. Ми маємо планову перевірку. Коли ми прийшли зранку, то даний каналізацій люк був відкритий, і повністю колодязь наполовину був залитий водою з мазутом. Після обіду, коли ми повторно прийшли на перевірку, ні води, ні мазута більше не було. Все було спущено в колектор. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що неконтрольована кількість мазуту може легко попасти, треба перевірити, безумовно, але легко попасти в нашу каналізаційну систему і також дощу. А воно йде туди на каналізацію і там розділяється на дощівку каналізацію. Тому воно може, ну, зараз екологи дослідять, але ймовірність попадання дуже висока. А це відстійник відпрацьованих мастил. З тонами відпрацьованого мастила, який ніхто не знає, куди він дівається, розумієш, по великому рахунку. От ідемо, покажемо. Так, відкриває всі люки і показує, що робити. Ми поспілкувалися з майстром очисних споруд Анатолієм. Той люк повний був воді. Я не знаю. А що таке могло статися? Не було, а тепер... Не знаю і ніхто не... Держінспектори намагаються зв'язатися телефоном з керівником об'єкта, однак той поза зоною. Поза зоною. Дорог Миколаївич, нормальний чоловік. Абонент поза зоною досягнений. І що ми робимо? Вивчаємо ситуацію, що склалася, і будемо досліджувати, і будемо встановлювати, звідки проводився розлив. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, 16 липня кореспондентам новин директор Тернопільської водоспортивної бази Олексій Нежегородов повідомив про плями на Тернопільському ставі. Того ж дня начальник екоінспекції Едуард Ференс зазначив, що його фахівці взяли проби води зі ставу на аналіз і видали припис комунальному підприємству об'єднання парків локалізувати і прибрати пляму. За його словами, він звернувся до керівника міського управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського, запропонував створити комісію та виявити джерела забруднення ставу. 24 та 25 липня наша знімальна група разом з працівниками Держекоінспекції фіксували збільшення плями від нафтопродуктів після дощу на Тернопільському ставі. Під час розкопок на подвір'ї замку в Тернополі знайшли казан кінця 19 століття та цегляне мощення різних століть – цеглини з надписом «Тернопіль». У ці хвилини репрезентують знахідки казану 19 століття та цегли. На ній там детально видно напис «Тернопіль». Це розкопане цегляне мощення, яке викладене на подвір'ї Тернопільського замку, знайшли на глибині 1,5 метра. У цьому ж грівчаку знайшли казан. Він із чавуну. Його висота 49 сантиметрів і 70 сантиметрів у діаметрі. Це, очевидно, був якийсь невеликий підвал, дно було його вимощене, замощене цеглою. В тому підвалі знаходився казан. Казан однозначно другої половини, а може й кінця 19 століття. Було кілька версій, що це походження того замощення. Одна версія – це, що подвір'я вимостили цеглою, ну то зразу відпало, бо цегла не затерта, сліди будівельного розчину на ній є, це зразу відпало. Інша версія, що це перекриття якоїсь ярусу в будинку, якогось поверху. І третя версія, от ця, яка виявилася справжньою, це що замощення підлоги в складському приміщенні. Ми бачимо внизу, простежується подушка з піску товщиною десь до сантиметра. Ви засипали дно піском, виклали цеглу. Це співпадає з тою документальною інформацією, яка є у архітектора-реставратора. Збереглася фотографія часів Другої світової війни, що тут були дерев'яні господарські приміщення, які примикали до нового замкового палацу. Тут є, як кажуть, вживана цегла з мурів
замкових мурів, з будівель давніших розібрали ту цеглу. Тут є і 17 століття цегла, і 18, і навіть і 19. От якраз по 19, по цеглі 19 століття ми і визначили дату, тої будови. Археологи розпочали розкопки 2 липня. Від того часу знайшли 150 речей. Серед них – елементи укуття металу, деталі воза та фрагменти завісів брами. Розкопки триватимуть до 12 серпня. Від казана і десь з 1,5 метра в сторону пологового будинку, в даному випадку це на північ, під низом мали би бути укріплення 16 століття. А тепер ми будемо перевіряти оцей завтра і наступний тиждень. Ми будемо перевіряти цю гіпотезу. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини. Речі, які будуть знайдені під час розкопок на подвір'ї Тернопільського замку, передадуть Національному заповіднику замки Тернопілля, розповідає директор археологічної експедиції Богдан Строцень. Він каже, дослідження Тернопільського замку триватимуть до 2019 року. Вони проводяться за програмою «Охорона спадщини» Тернопільської міської ради. Мета розкопок – виявити факти про Тернопільський замок, які сьогодні невідомі. Зазначу, Тернопільський замок заснований у 1540 році. Два спалахи кору зафіксували сьогодні на Тернопільщині, повідомила лікар-епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. У селі Соснівка Шумського району захворіли 6 дітей та 1 дорослих. Дорослих їх госпіталізували у Кременецьку районну лікарню. У Хоросткові Гусятинського району захворіли 4 дитини. Зараз вони у Чортківській центральній лікарні. Стан хворих середньоважкий. На Дністрі на гідрологічному пості Заліщики сьогодні станом на 16 годину рівень води знизився до 604 сантиметрів. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Богдан Місюк. Зазначу, критичний рівень підйому води – це 8 метрів. На Тернопільщині до кінця дня очікують дощі, грози, подекуди град. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Найближчі дні погодні умови області будуть доволі таки нестійкими. На 27 та 28 липня місцями по області пройдуть короткочасні грозові дощі. Лише вночі 28 липня буде без опадів. Температурні показники вночі 14-19 градусів, вдень 26-31 градус тепла. Такими були новини цього випуску. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.